Всім привіт з автосалону у Парижі 2024. Ми, канал Volt Auto, продовжуємо розповідь про всі найцікавіші авто з цієї автоподії року у всій Європі. Сьогодні на третій день виставки у фокусі наших об'єктивів моделі Dacia Bigster та Peugeot i408. Отже, Bigster від румунської Dacia, але яка повністю належить французам. Цей автомобіль був анонсований майже 4 роки тому, коли група Renault лише представила свою стратегію Renaulution. Але серійна версія готова ось лише зараз. Кросовер Dacia Bigster розташувався щаблем вище популярного Duster, після чого став повноцінним представником C-сегменту і найбільшою моделлю бренду Dacia, про що, власне, й говорить його назва. Втім, навіть побіжного погляду достатньо, щоб визнати, у Bigster'і збільшено XL-версію Duster'а третього покоління. Обидві моделі мають однаковий навмисне брутальний дизайн з великою кількістю кутів, граней і нефарбованого пластику. Візуально Bigster відрізняється від молодшого брата дрібними штрихами, трохи змінені бампери, накладки на передніх крилах і решітка радіатора. Задня стійка візуально відокремлена від даху чорними вставками. За доплату передбачено двокольорове фарбування кузова. До речі, це вперше для серійної моделі Dacia. Діаметр дисків коліс від 17 до 19 дюймів залежно від комплектації. При цьому Bigster на 230 мм довший за Duster. Від носа до хвоста у нього 4 метри 57 сантиметрів. Висота збільшена на 50 мм до 1 метра 71 сантиметра. А ось ширина передбачувана не змінилася – 1 метр 81 сантиметр. Колісна база зросла з 2 метрів 66 сантиметрів до 2 метрів 70 сантиметрів, забезпечивши додатковий простір на другому ряду, який має трисекційну спинку, яка розділена у пропорції 40-20-40. Однак третій ряд, попри очікування, не передбачений. У сегменті недорогих семимісних авто Dacia робить ставку на універсал Jogger. Об'єм багажного відсіку у Bigster'а – 667 літрів проти 472 літрів у Duster'а. Передня частина салону майже така сама, як у молодшого побратима. Вже у базовій версії є медіасистема з екраном на 10 дюймів, який повернутий на 10 градусів у бік водія. Пристрій підтримує протоколи Apple CarPlay та Android Auto. Є функція оновлення по повітрю. У дорогих версіях з'являється навігатор, аудіосистема та бездротова зарядка. Крім того, передбачено док-станцію для підключення смартфона. Однак, на відміну від Duster'а, Bigster втратив базові аналогові стрілочні прилади. У нього віртуальна приладка, розмір якої залежить від комплектації – 7 або 10 дюймів. Передбачені фірмові тримачі для різних аксесуарів, акустичні стекла та двозонний клімат-контроль з повітропроводами на другому ряду. Вперше для моделей Dacia з'явилися адаптований круїз-контроль та електропривод дверей багажника. Кросовер Dacia Bigster став першою моделлю групи Renault, якій дісталася силова установка Hybrid 155. Принципово вона влаштована так само, як система Hybrid 140 на Duster'і та інших моделях компанії. Але замість атмосферника 1,6 потужністю 94 кінських сили встановлено двигун 1,8, який видає 107 кінських сил з безпосереднім вприскуванням палива та стартер-генератором. Електромотор видає 38 кВт або 50 кінських сил. Роботизована коробка передач без щеплення та синхронізаторів та ж. Передачі перемикаються кулачковими муфтами, при цьому можливі ривки згладжуються електронікою, яка узгоджує швидкість обертання коленвала бензинового двигуна та електромотора. Пікова потужність системи – 155 кінських сил замість 140 у Duster'а, а ємність батареї – 1,4 кВт-години замість 1,2 кВт-години. Другим варіантом став малопотужний гібрид TCE140, що поєднує турботрійку 1.2, стартер-генератор і акумулятор ємністю 0,8 кВт-години. Сукупна потужність – 140 кінських сил, коробка передач – безальтернативна шестиступінчаста механіка. Є й газова модифікація – EcoG140 аналогічної потужності. Крім бензобаку об'ємом 50 літрів, вона має балони ємністю 49 літрів для пропану. Паспортна дальність ходу такого кросовера – 1450 кілометрів. Усі вищезгадані версії мають передній привід і напівзалежну задню підвіску. Є єдина повнопривідна модифікація з багатоважелем – Bigster TCE130 4x4. У неї турбомотор 1.2 без стартера-генератора видає 130 кінських сил. Коробка передач тільки механічна.
Але приблизно через рік має з'явитися повнопривідний гібрид, у якого за обертання задніх коліс відповідатиме окремий електродвигун. Відповідно до концепції марки Dacia, їх новачок має стати найдоступнішим середньорозмірним кросовером на європейському ринку. Ціни поки не розкриті, але Bigster точно буде дорожчим за Duster, який у Франції коштує від 19 700 євро. Скоріше за все, за початковий Bigster попросять близько 25 тисяч євро. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Звичний нам Peugeot 408 у форматі седана зараз залишився лише у Китаї. Натомість у 2022 році вийшов зовсім інший Peugeot 408 – ефектний крос-ліфтбек завдовжки 4,7 метри, виробництво якого розгорнете у Франції та КНР. Спочатку він був доступний у бензинових та гібридних версіях, а зараз представлений електричний Peugeot i408. Зовнішніх відмінностей від інших модифікацій немає. Перед нами той самий гранований кузов з клекастими фарами і масивним обважуванням з нефарбованого пластику. Натомість електромобіль має додаткові аеродинамічні щитки під днищем. На вибір запропоновано 5 кольорів кузова, але стильні колеса можуть бути лише 19-дюймовими. Усередині теж збереглася фірмова архітектура iCockpit із 10-дюймовими дисплеями для приладів та медіасистеми iConnect. Вона доповнена корисним для електромобілів додатком e-Routes, який оптимізує всі поїздки, розраховуючи оптимальний маршрут з урахуванням запасу ходу, що залишився, і розташування зарядних станцій. Аудіосистема Focal включає 10 динаміків та 12-канальний підсилювач потужністю 690 Вт. Переднє сидіння сертифіковані німецькою організацією AGR, яка об'єднує експертів з ергономіки крісел та здоров'я спини. Сидіння мають електропривод та багаторежимний масажер. Об'єм багажника – 471 літр, але якщо скласти задній ряд, стають доступні вже 1545 літрів і 1,89 метрів довжини навантаження. Peugeot i408 запропонований тільки з одним варіантом двигуна, але він відрізняється від спорідненої моделі i308. На передній осі встановлений більш продуктивний електромотор – 210 кінських сил проти 156. Ємність літій-іонної батареї CATL також збільшена з 51 до 58,2 кВт-годин. В системі опалення використовують тепловий насос. Паспортний запас ходу за циклом WLTP – 453 км. Підтримується швидке заряджання потужністю 120 кВт, що дозволяє заповнити запас ходу з 20 до 80% за півгодини. Також передбачено бортовий випрямляч потужністю 11 кВт. Втім, всі ці показники не вражають, навіть на тлі сучасних кросоверів Peugeot i3008 та i5008. У них і мотори потужніші, є двомоторні версії, і запас ходу більший. Електромобіль Peugeot i408 можна замовити в Європі. На ринку Німеччини він коштує 46 тисяч 600 євро, а в рідній Франції – від 43 тисяч 900 євро. Тож, як вам цей сюжет з автосалону в Парижі? Висловлюйте всі свої враження в коментарях. Також я вдячна вам за вподобайку. До зустрічі в наступному відео на каналі Volt Auto.